У місті Хуст з нагоди вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років відбувся пам'ятний захід. На площі зібралися хустяни та небайдужі краяни, аби віддати шану українцям, що загинули в ці часи. Вшанували жертв Голодомору хвилиною мовчання. Сьогодні дійсно трагічний день для всього українського народу, адже ми сьогодні відмічаємо 90 роковини голоду 32-33 року. І цей захід спрямований для всіх небайдужих українців, для всіх патріотів, для малечі, для дітей, для школярів, для нашої молоді. Адже ця трагедія, яка відбувалася 90 років тому назад, показала всю мужність нашого українського народу. Учасники заходу запалили свічки. Саме так краяни віддали шану мільйонам українців, що загинули хороброю смертю. Тисячі і тисячі безвинних жертв, які загинули від голоду, які не одружилися, які не народили дівчата і жінки, дітей. І про цю подію ми повинні пам'ятати завжди. І трагічна вона ще тому, що ми її відмічаємо під час війни, яку наш північний агресор зробив для нашої української нації, для нашого народу, для нашої неньки України. І тому ми повинні від малого до великого пам'ятати ці всі події і не забувати, і розповідати нашим дітям, внукам, щоб ми запам'ятали на все життя. І зараз вкотре ворог намагається знищити українську націю. Проте народ, який пам'ятає і шанує свою історію, непереможний та незламний. Долучилися до заходу не тільки керівники громади, а й духовенство. Ми маємо завжди пам'ятати про тих, хто є рідні нам по крові, по дусі, по тому, що ми є одні люди одної тої самої землі, української землі. І ми повинні завжди пам'ятати тих, які певним способом виборювали і по сьогоднішній день виборюють нашу свободу і незалежність. Тому для нас є дуже важливо, щоб пам'ятати про тих, які стали жертвами у різні часи. Пам'ять та шана повинна жити в серцях усіх українців, адже це трагедія не лише минулого, а сьогодення та майбутнього. Сьогодні наше завдання – тих, які вважають себе українцями, не тільки пам'ятати, не тільки згадувати, а й молитися за них, за їхній вічний спокій. І також не допустити, щоб це нещастя, ця трагедія колись повторилася в історії нашого народу. Все зробити, як каже папа Франциск, що людство навчилося ділити атоми, але так і не навчилося ділити хліб. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють. Жива пам'ять надзвичайно важлива. А ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені, а жертви – вшановані. На жаль, цей процес Голодомору, точніше геноциду, він не завершений. Все змінилося. Методика, інструменти, тактика. Але не змінилось єдине – мета та ціль країни-агресора знищувати українців, українську культуру, українські традиції і взагалі українську національність. Тому я вважаю, що дуже доречно згадувати, відзначати ось такі дні, тому що той, хто забуває історію, зазвичай не може спланувати свого щасливого майбутнього. Тож в цей день жалоби та скорботи запаліть на підвіконнику свічку в пам'ять про геноцид проти українського народу, за жінок, чоловіків та дітей, що стали його жертвами. І зробімо усе для того, аби такі страшні події ніколи не повторювалися в історії людства.